Краще кіно на каналі Україна. Мене відпустили. Я зараз у Каті. Передавайте Рині та Власу від мене привіт. Ні, не треба мене забирати. Микола з Катю мене привезуть. Недовго, обіцяю. Катя передає для вас вітання. Угу. Добре. Тобі також привіт. Вони там всі на мене вже чекають. Макс, я кажу щасливо, що ти нарешті на волі. Я досі не можу повірити, що це насправді. Дякую тобі, Катя. Прошу всіх до столу. Угу. Микола, ти крутий. Дякую за все. Наскільки я знаю, Гриць ніколи не відрізнявся міцним здоров'ям. Він, вочевидь, страждає на алкоголізм. Ні, річ не в тім. У нього був мікроінфаркт. І тепер будь-яку... Прошу вибачення, що пробуває, Зіночка. У нас є борщ? Відвідувачі просять. А, так, в холодильнику візьмеш? Давай, ні, я. Ні, сиди, я сам. Угу. Ось. Я не знаю, як правильно вчинити в цій ситуації. Але Грицеві необхідна підтримка. Йому потрібне піклування. Родина, дім. А крім нас з Сергієм, в нього більше нікого немає. Я розумію тебе. Але мені шкода нас із тобою. Ми маємо право на щастя. Не плач. Я поважаю твоє рішення. І завжди буду тебе пам'ятати. Дякую за підтримку, за тепло. Сподіваюся, що за вашої підтримки Гриць як найдовше проживе. Я знаю, про що говорю. У мене теж були дуже серйозні проблеми із серцем, але я боровся із хворобою, тому що знав, що в мене є син, якому я потрібен. Сім'я – це дуже міцний стимул. Так. Бережи себе. Скуштуй ще один шматочок торту. Це мій улюблений торт. Дякую, Надіко. Із задоволенням. Отак, ми, дівчата, такі. Нашим героям одразу все найкраще. Макс сказав, що ти крутий, бо його звільнив. А як ти це зробив? Насправді, це не мені треба дякувати, а Ганні Крупник. Вона змогла вплинути на батьків твоєї Олі. Підібрала правильний тон, слова і переконала їх забрати заяву. Он як. Ваша Ганна просто фантастична жінка. І розумна, і смілива. І в психології розбирається. Це все класно, але переживаю, що батьки Олі виконують свою погрозу. І відвезуть її якнайдалі від мене. Макс, ти, головне, не гарячкуй. Дай їм трохи часу, так само, як і собі. Ти мене почув? Почув. Ну, от і добре. А нам вже час їхати, а то Дарина з Власу, мабуть, вже нас зачекались, так? Бувай, Максим.
Можна спитати? Звісно. Хто був той чоловік? Якого ти вбила? У нього є діти, дружина. З таким покидьком не захоче жити жодна жінка. Ні, в нього не було дружини, немає дітей. І давно ти його знаєш? У мене з ним спільне минуле. Вірніше, спільні справи. Були. Які саме? Яка різниця? Я хочу знати. Не переймайся так. Головне, що я був винен йому кругленьку суму, а тепер ні. Тепер все стало на своє місце. Пазл склався. Лора, ти про що? Який пазл? Ви хотіли позбутись мене. Що ти таке кажеш? А хіба ні? Ви хотіли, щоб я нікому нічого не розповіла про Артура в міліції. Як ти смієш таке казати, Лоро? Мама, я б ні... У вас не вийшло. Але те, що сталося, вам також на руку. Він позбувся небезпечного кредитора. А я... Я буду мовчати через це прокляте вбивство. Чого ти виступаєш? Я не думав, що він на тебе нападе. Атакувати беззахисну дівчину не по поняттям. Я думав, він візьме частину бабла і відвалить. Але тепер проблема не тільки в тебе. Якщо стане відомо, що Левко зник після зустрічі зі мною, проблеми будуть у мене. І не з міліцією, а з тими, хто набагато гірше за міліцію. Навіщо ти з нею знущаєшся? Вона сама не своя. Я дію за нашим планом. Піду її заспокою. Вона, бідна, так настраждалася. Завжди додому. Все нормально, Тарасико, я вдома. Хвала Господу, що все обійшлося. Дякуємо, що повернули нам Максима. Навіть не знаємо, як дякувати. Чесно кажучи, не знали, що й робити. Всім доброго дня. Ну що ж, дякую Максиму, що повів себе як справжній чоловік і не видав нашу доньку. Ми хотіли сказати тобі, що Оля нікуди не їде, вона залишається тут. І ми більше не будемо чинити вам перешкод. Але це не значить, що ви можете творити все, що завгодно. Вони і Кремео з Джульєтою такі ж молоді та гарні. А звідки ти про це знаєш? У кіно бачила. А. Сінуль, я тобі дуже вдячний, що ти вибрала мене. Обіцяю, більше ніколи тебе не підведу. Рицю, відчіпись від мене. Все правильно зробила. Батько старається, як пчілка. Це не моє рішення на нього вплинуло, а хвороба. Весь наш шлюб був боротьба з пияцтвом і лінощами. А тепер він пчілка.
Я не знаю, якщо ти так сильно переживаєш через те, що розлучилися з Борисом, я готовий піти геть. Не хочу заважати твоєму щастю. Ніхто нікуди не піде. Ми родина, ти мій чоловік. Це головне. Все решта не має значення. Все минеться, все забудеться. Як ти почуваєш себе? Мені здається, тобі не треба перенапружуватися. Іди відпочинь. Та нікуди я не піду. Це тобі треба відпочити. У тебе втомлений вигляд. Твоя правда. З мене зараз працівник ніякий. Мені треба побути наодинці. Все обміркувати і заспокоїтися. Я піду пройдусь, можна? Так, так, Зіноль, ти йди спокійно, не хвилюйся. Ми самі впораємось. От совісті у вас немає. Хіба можна її так обманювати? Чи мене все втягнули? Що тепер робити? Правду сказати. Заспокойся, сонечко. Ось побачиш, ти зовсім скоро навіть не згадаєш про цю пригоду. Пригоду, мамо? Це так ти називаєш вбивство? Це був самозахист. Мене не можна виправдати, мене не можна вибачити. Та моє життя скінчилось. Не кажи так. У тебе ще все попереду. Що в мене попереду, мамо? Колонія суворого режиму? Мені боляче бачити тебе в такому стані. Я хочу, щоб ти знала. Я завжди захищатиму тебе. Я допоможу. Та невже? І як? Посадиш замість мене когось іншого? Ти сама ніколи не цінувала людське життя і з мене намагаєшся зробити саме таку. Ти весь час вчиш мене, як досягати своєї мети за рахунок інших. Як брехати і залишатись безкарною, скоївши злочин. Знаєш що, донечко? Мені набридло чути весь час твої закиди. Замість того, щоб подякувати за те, що я весь час для тебе роблю і робила, ти тільки ображаєш мене. А за смерть батька тобі також подякувати? Дуже дякую тобі, матусю. І за те, що остаточно зруйнувала мене. Привіт. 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 А Люся передавала тобі привіт. Дякую. Ти голодна, хочеш їсти? Так, із задоволенням. Сідай з нами. А де Микола? Я думала, ви разом повернетесь. Він поїхав до лікарні провідати Костю. Так. І Ганна там буде, звичайно. Я не знаю. А я впевнена, що вони зараз разом. На що ти натякаєш? Ні, я не натякаю. Я кажу, що Ганна не така простенька, як тобі здається. На мій погляд, вона полює за твоїм Миколою. Мамо, це нісенітниці. Ну, які ж нісенітниці? Все очевидно. Куди Микола, туди і Ганна. Мамо, не вигадуй. Вони просто колеги та друзі. І те, що вони багато часу проводять разом, це цілком нормально. Я не вигадую. Але мені здається, що Ганна хоче повернути собі Миколу. Доню, ти закінчила обідати? Так. Тоді ми йдемо на прогулянку. Власне. А куди ви зібралися? Ми домовилися про зустріч з Ганною. Коли ми бачилися востаннє, я повелася з нею не дуже вічливо. І зараз мені б хотілося вибачитися і подякувати за допомогу з Максимом. Дуже дякую за обід, це було смачно. Ходімо. Почуваюсь бадьоренько, спину тримую рівненько. А лікарі що кажуть? Можуть завтра виписати. Але ще треба буде ходити на перев'язки. Що з настроєм, братан? Лора приходила.
Я її прогнав. Сказав, що не хочу більше бачити. Розумію. Після всіх її фокусів. Як вона? Як в готелі все нормально? Бачу, що не все так просто. Мабуть, у неї все гаразд. До речі, ледь не забув. Тримай. А це ще навіщо? Тобі потрібні гроші, щоб продовжити розслідування. І жити за щось треба. Я обіцяю, я поверну найближчим часом. Це вже давно наша справа, Микола. І мені б дуже не хотілося, щоб наше розслідування зупинилось через елементарний брак ресурсів. Дякую. Досить робити з себе жертву. Це тобі не личить. Ми обидві знаємо, скільки разів ти потрапляла в халепи і скільки разів я тебе з них витягувала. Ну давай розкажи! Залюбки, моя Люба, ти не така вже свята. Хто збив людину, яка потім через це померла? Хто заплутався в батьках своєї дитини? А хто зараз натиснув на курок? Я не хотіла! Я ніколи нічого не робила навмисно! Немає значення, навмисно ти це зробила чи ні. Ти весь час тільки те робила, що створювало мені проблеми, а я їх вирішувала. Тому що я про тебе піклуюся. І все, що я роблю заради тебе. Заради твого майбутнього. Забирайся звідси! Ти що собі дозволяєш? Як ти смієш говорити зі мною в такому тоні? Я сказала, пішла геть. Я навіть не знаю, які слова ще дібрати, щоб висловити тобі мою подяку. Максим для мене, він як молодший брат. І вибач мене, будь ласка, за те, як я поводилася, коли ми з тобою востаннє бачилися. Це було аж занадто різко. Не вибачайся, я не ображаюся. Тим паче, я тебе дуже добре розумію. Ти була засмучена. То як там Максим? Як батьки його дівчини? Все нормально? Так, навіть більше. Батьки Олі пообіцяли, що не будуть більше чинити перешкод у спілкуванні дітей. Так це ж дуже добра новина. Так. А можна вас запитати? Звичайно. А у вас є пістолет? Так, є. І ви вмієте з нього стріляти? Багато вже злочинців убили. Надійко. Привіт, тато, можна? Привіт, син. Проходь, сідай. А ти чого такий? Щось трапилося? Виявилося, що Гриць Вишняк серйозно хворий. Він повернувся додому, а Зіна покинула мене. То вона тебе покинула, щоб доглядати за хворим? Може, вона й не кидала тебе? Оближ. Все було чітко і зрозуміло сказано. Ну, якщо мені вже судилося бути самотнім, то що тепер робити? А може, воно й на краще? Тепер весь свій вільний час зможу присвятити справі твоєї мами. Ще однієї жінки, яка мене не кохала. А ви боїтесь злочинців? Ні. Тому що ви сильна та швидка, так? Можливо, і тому. А чому ви вирішили стати міліціонеркою? Ну, на те були серйозні причини. Але я ані крапельки не жалкую. Мені дуже подобається моя робота. А можна тепер я поставлю запитання? Можна. Катю, а як так вийшло, що Максим живе не з вами, а в іншій родині? Колись ми жили всі разом. З нами був Максим і ще двоє діточок. Тарас і Келюся. Але
потім так склалися обставини, що дітей мене забрали. Як забрали? Не розумію. Головою опікунської ради стала жінка, яка, скажімо так, упереджено до мене ставиться. Чому? Це давня історія. Свого часу Вікторія Грищук доклала чимало зусиль, щоб переконати голову опікунської ради, що я не здатна опікуватися дітьми. Я не знаю, чи вона дала Дандюк хабара, чи просто залякала. Тоді в мене було ані грошей, ані житла. До того ж, я не заміжня. Зараз ситуація, звичайно, покращилася, незважаючи на те, що я не одружена. У мене все-таки є надія. Головне, щоб Дандюк навмисно не чинила перешкод. Я можу спробувати тобі допомогти. Справді? Зараз я маю закінчити розслідування по Артуру Якимчуку. І як тільки трішки звільнюся, одразу візьму за цю твою Дандюк. А ти, поки щоб не втрачати час, подавай документи знову на встановлення опіки, і ми подивимось, як на це відреагує голова опікунської ради. Ти дійсно можеш допомогти. Ну, вибач, що я так. Принаймні, я спробую. Навіть якщо не вийде, все одно дякую. Хай це буде просто надія, але більше за все я хочу, щоб додому повернулися Максим, Тарас і Калюс. Так і є. Я цього хочу. Привіт. Привіт. Ти досі не поїхав з готелю? Коли збираєшся? Не дуже гостинні натяки, але відповім. Після того, що вчора сталося із тим типом, мені буде краще на деякий час затриматись у стані. Причекати, розумієш? Зрозуміло. Якщо ти все одно лишаєшся, то можна було поновити наші домовленості. Я хочу, щоб ти покарав мою матір. Негайно. Зараз не час і не місце це обговорювати. І не роби вигляд, що ти не хотів вбити того покидька. Якби це було б не так, ти б не дав мені заряджений пістолет. Тож я виконала те, що було потрібно тобі, а тепер твоя черга. Я хочу, щоб моя матір страждала. Я хочу, щоб моя матір була у відчаї. Щоб вона не знала, що робити та як жити далі. Ти хочеш, щоб я довів її до самогубства? А мені байдуже. А ти жорстока. Ні. Я така сама, як моя матір. Я хочу, щоб вона відчула те саме, що відчула я, коли дізналась про смерть батька. Я подумаю над твоїм проханням. А зараз мені час буває. Бабусю, Галина така класна, у неї є пістолет, і вона вміє з нього стріляти. А ще я, коли виросту, хочу бути такою, як вона. Вона дуже красива. Правда, мам? Так. Але головне, що вона дуже хороша людина. Це точно. І вона дуже дітей любить. Особливо Тарасика, Макса та Люсю. Вона сказала мамі, що зробить так, щоб вони знову жили разом з нами. То вона така всемогутня? Не знаю, але вона справді пообіцяла допомогти мені з опікою. І як же вона тобі допоможе? Точно не знаю. Але Ганна сказала, що як тільки закриє ту справу, якою зараз займається, то допоможе повернути мені дітей. Ну, якщо ти їй так довіряєш. Так, я думаю, вже час лягати спати. То ми з малечою підемо перевдягнемося. Ганна. Ну-ну. А ось і я. Ну, як ви тут без мене? Непогано, мам. Сьогодні нормальна каса. Ух ти, у тебе нова зачіска. Вам дуже пасує. Дякую. А тобі, Грицю, подобається моя нова зачіска? Так. Ти справжня красуня.
ходила в перукарню? Угу. Оновлення захотілося. Ми ж тобою починаємо з чистого листа. Зіноєва. Дорогою додому я зайшла до суду і забрала заяву про розлучення. Тепер ми знову разом. Ти задоволений? Я не... Ти знаєш, через всі ці сварки ми з тобою пропустили річницю нашого подружнього життя. А ми вже з тобою 30 років разом. Я вважаю, треба це відсвяткувати. Так, треба, але... Грицю, я знаю, що ти наляканий через хворобу. Але ось побачиш. Все буде добре. Ми з тобою ще золоте весілля відгуляємо. І жити ти будеш довго-довго. Ну, кажу. А так? Страшно чи лоскотно? Якби ти хотіла померти, Віка, а? Гарантую, я виконую всі твої побажання. Мені не смішно. Я не люблю такі жарти. А чого ти взяла, що я жартую? Я дуже-дуже серйозний. Твоя донька й досі прагне, щоб я тебе покарав. Даремно ми думали, що вона тепер заспокоїться. Якби Лора не була моєю єдиною донькою, я б давно поклала цьому край. Може, я не найкраща мати в світі, але я її люблю. Не переймайся. Нехай думає, що я досі виконую її завдання. Так буде краще для нас усіх. Бо якщо вона почне діяти самостійно, хто знає, чим це може закінчитися. Ти таки зробила його своїм коханцем? Браво, мамусю! Отже, з меню розібралися. Так, мені дуже все подобається. Ну, звісно, подобається. В списку лише твої улюблені страви. Завтра зачиняємо корчму для відвідувачів і запрошуємо лише друзів і знайомих. І влаштовуємо велике свято з танцями. Гарна ідея. Я тільки не можу згадати, під яку музику ми на весіллі танцювали. От було б добре, якби... Чорна яси чорна. Про що ти? Ой, чорна яси чорна, чорнява я циганка. Пісня з нашого весілля. Ти ще й досі це пам'ятаєш? Хіба я міг забути? Значить, все так, як має бути. Діти! У мене для вас є завдання. Треба прикрасити корчму до свята. Допоможете? Валю, щось не так? Все гаразд. Ми з Сергієм вам допоможемо. От і добре. Значить, про все домовилися. А ти, я так зрозуміла, все і розповів, так? Яке ж ти лайно? Стулипелько, ти не смієш розмовляти зі мною в такому тоні. Хіба? Ще як смію, дорогенький мій. Ти зараз знаходишся у спальні мого батька. Забирайся геть звідси! Припини істерику, бо пожалкуєш. А то що? Що ти мені зробиш? Вдариш так само, як Костю, поб'єш ногами? Давай! Що трапилося? Розказуй. Вибач, не хотіла відволікати вас, Кати. Не вибачайся, вона зараз у себе вдома. Кажи, що за новини. Щойно надійшло підтвердження, що сережки, конфісковані в антиквара, належать родині Бюс. Вибач, я на хвилинку. Звісно. Так, Катю, слухаю. Як твої справи? Ти прийдеш сьогодні ночувати до нас? Мені дуже шкода, але не зможу. З'явилися нові дані у розслідуванні справи вбивства моєї матері. І
Мені треба попрацювати з Ганною. А ти лягай, відпочивай. Солодких тобі снів. І тобі. Люблю тебе і цілую на добраніч. Я так розумію, що він не прийде. Так, він зараз зайнятий, у нього зустріч. Але Микола сказав, що в розслідуванні вбивства його матері з'явилися якісь нові дані. На зустрічі? Так пізно? З ким? Навіщо я питаю? Все зрозуміло. З Ганною, так? Так, з Ганною, але мені не подобається іронія в твоєму голосі. Ну, так. І до чого там дійшли його розслідування? Він не розповідав, а я не питала. Ага. Я спати, на добраніч. На добраніч, Тоня. Тоня, Тоня. Ходімо до мене в номер, сядемо і обговоримо, що і як робити далі. Відпусти її! Відпусти усе, стоп! Ти маєш рацію, Артур мені все розповів. Я шокована твоїм бажанням знищити мене. Та невже? А я шокована тим, що ти вбила мого батька. Навіть не смій нічого казати. Я знаю, що ти вбивця. Лоро, ти маєш зрозуміти, він не залишив мені вибору. Він звинувачував мене в тому, чого я не робила, і хотів здати міліції. Твій батько зовсім втратив розум. Я тобі цього ніколи не пробачу. Ніколи. А твоя допомога мені більше не потрібна. Той факт, що Вікторія вдягала сережки, ще не доводить, що вона знала про їх походження. Так, ти маєш рацію. Вікторія вдягнула їх лише раз, а потім сказала мені, що це просто була якісна підробка, і вона їх загубила. До того ж, моїх свідчень, що я бачив ці сережки на Вікторії, буде недостатньо. Я зацікавлена особа. На основі моїх свідчень навіть справи не відкриють. Може, варто звернутися до Лори? Розпитати її? Лора не видасть свою матір, навіть якщо є щось відомо. Краще поспілкуватися з персоналом готелю. Влучна ідея, може спрацювати. А я, до речі, придумала привід провести обшук в номері Артура. Чому ж ти мовчиш? Розказуй. Знову зібралася втікати? Лора, навіщо ця вистава? Ми обидві знаємо, що ти не здатна жити сама. Вже сьогодні ввечері ти знову будеш тут, тож навіщо їхати? Минулого разу ти витримала кілька годин без рідних стін. Ти забула? Я пам'ятаю. Я тоді повернулась і ледве не поплатила за це власним життям. Цього разу я їду назавжди. Лоро, не їдь звідси. Лоро, будь ласка, не їдь. Я забороняю тобі. Собі. А чому ми мали зустрітися саме тут? Бо мені не потрібні випадкові свідки, чужі вуха. Прийшов час поговорити детально. Гаразд, давай поговоримо. Як ти збираєшся допомогти отримати мені землю, на якій знаходиться гольф-клуб? Я одружуся з Вікторією Грищук.
До того ж, ми оформимо шлюбний контракт. Я наполягатиму, щоб усе майно моєї та моєї дружини стало спільним. І ти думаєш, Вікторія на це погодиться? Не сумнівайся. Вона до нестями закохана в мене. Після цього я передам тобі гольф-клуб, а ти мені гравські болота, як ми домовлялися раніше. Моя майбутня наречена, як ти розумієш, не буде заперечувати. Ні, я не вірю своїм вухам. Ти збираєшся одружитися на Вікторії Грищук? А чому би і ні? Мені набридло скитатися по країні. Я хочу осісти, розпочати нормальне сімейне життя. Ти більш не матимеш жодних справ з Вікторією Грищук. Відтепер з усіма питаннями до мене. Обов'язково повернеться. Ні. Вона залишила мене назавжди. Вона вважає мене чудовиськом. Все-таки я потвора, а не людина. А тепер ще зовсім-зовсім одна. Ти не одна. Я буду поряд із тобою. Ти неймовірна жінка. Розумна, хитра, цілеспрямована. Таких, як ти, не було в моєму житті. Досить дурити мені голову, це зараз не доречно. Я не дурю тебе, Віко. Я рідко кому кажу такі слова. Правда в тім, що ти ідеально мені підходиш. Ходімо в ресторан. Тобі треба поснідати. Так. Мені треба трохи переключитися. І проконтролювати, що там робиться в мене в кухні все. Ти зачекаєш хвилин 10? Мені треба причепитися. То ти скажеш мені, що сказав Артур, чи ні? Сказав, що хочу одружитися з Вікторією Грищук. Правда? Повірити не можу. Невже він дійсно виконає свої обіцянки і від нас нарешті відшахнеться? Будемо сподіватися. Мамо, яка ви гарна. Мама, яка ти красива. Дякую. Дякую, діти. А ви все дуже гарно тут прикрасили. Валю? Сергій сказав мені, що це ти сама все вбирала. Мені дуже подобається. В тебе гарний смак. Дякую. А ти щоб краплі в рот набрав, зрозумів? Якщо вже не наважився сказати мамі правду, то тепер зображуй тверезого і хворого. А я тобі потім допоможу із фальшивою довідкою про твоє раптове одужання. Може, таки вдасться зберегти твій шлюб. Я все зрозумів. Дякую. Дякую тобі, синку, від усього мого серця за такі твої побажання. Хто там? Це Микола Бюсов. Вибачте, що потурбував. Ми можемо поговорити? Здрастуйте. Добрий день, Зоя. Ледве знайшов ваш будинок. Мабуть, далеченько на роботу їздите. Та не так уже й далеко. На велосипеді всього година. Ви пробачите, що не запрошую вас у будинок? Якраз підлогу пофарбувала. Такий сморід стоїть, аж голова розколюється. Он, вікна всі повідчиняла, але поки що даремно. Не турбуйтеся, я ненадовго. У мене є до вас одне невеличке запитання. Скажіть, ви коли-небудь бачили ці сережки? Ні, не бачила. Придивіться уважно. Пригадайте, колись їх вдягала Вікторія Грищук? Я абсолютно впевнена, що ніколи не бачила цих сережок.
Мені шкода. Я б дуже хотіла вам допомогти. Щоб ви знали, мене аж трусить, коли я думаю, що моя хазяйка причетна до вбивства. Я взагалі-то вже шукаю собі іншу роботу. У маршалі давно коїться бозна що, і я не хочу брати в тому участь. Я вам вірю. Хочу вас попросити, не кажіть нікому про нашу розмову. Звичайно. Дякую. І на все добре. На все добре. Здравствуйте. Привіт. Як воно ваше? Нічого. Вашими молитвами, як то кажуть. Я старався. Помітно, ваше досьє Артура Олександровича поповнилося новою, дуже цікавою інформацією. Що ж, вітаю. Дякую. Гарного вам дня. Дякую вам. Спасибі. Спасибі. Дякую. О, проходь, проходь. Дуже дякую, що прийшов. Миру та любові вам із Грицем. Дякую, дякую. Спасибі тобі, спасибі. Хто хоче випити за здоров'я молодять? Прошу, пригощайтеся. Оленко, ну перестань, ну на що ти турбувалися? Ми ж просто так запрошували, експромтом, так би мовити. Експертом чи як, але прийти на 30-річчя вашого весілля з порожніми руками – це не про нашу родину. Зіно, розгортай. Поможи, Грицю. Давай, потримай. Так, так, так. Ой, який чудовий! Дивись. Діставай, діставай. Ой, це бомба. А давай їх сюди прямо за стійку одразу поставимо, а? Не треба, бо мені їх розіб'ють. Давай сюди, давай. А я їх в спальню поставлю, буду милуватися. Як скажеш, Зіно. Ну, головне, що подарунок вам сподобався, так? Він просто чудовий. Дякую. Проходь, веселись, пригощайся. Квіти, молодій. Спасибі, Степане, спасибі, що прийшов. Молодий. Вітаю вас з річницею подружнього життя, так би мовити. Ура! Дякуємо, Степан. Вважай, Грицю, що тобі пофартило з Зіною. Вона гарна, працьовита, ще й надійна. А серце, ну просто золото. А ти тихіше, Степане. Я сам знаю, як мені пощастило. Зіна моя одна єдина на цілому світі, то ти до неї не лізь. Ну, давай, сказав. Давайте, хлопці, вже побийтеся. Проходь, Степане, не звертай уваги. Слухай, давай, давай, Гриць. Давай, давай, квіти. І подарунок візьми. Тільки обережно, не розбий там. Добрий день. У вас сьогодні свято? Так. Вітаю. Вибачте за втручання, але мені конче необхідно поговорити з Сергієм. Глянь, хто прийшов. Здається, по твою душу. Це ненадовго. Мої батьки святкують річницю, я маю їм допомогти. Звісно, довго я тебе тримати не буду. Подивися уважно. Ти коли-небудь бачив на Вікторії Грищук ці сережки? Ні, я не пам'ятаю, щоб у Вікторії були такі сережки. Це точно, ти впевнений? Саме так, упевнений. У вас усе гаразд? Так, мамо, Микола вже йде. Вітаю вас із річницею. Дуже дякую. До побачення. До побачення. А чому він приходив? Питав, чи бачив якогось у Вікторії Грищук старовинні сережки. Фотографії показував. І що, ти згадав ці сережки чи ні? Мамо, гості чекають. Треба йти.
Ти? Що ти тут робиш? Я їздила до лікарні, мені сказали, що тебе виписали. Так, мене виписали. Чого тобі від мене треба? Костю, мені нема куди йти. І? Будь ласка, не жени мене. Я пішла з дому і цього разу назавжди.